хлопці, хлопці. Верховного Совета и Совета Министров Украинской ССР открыть Галю, давай в окон! Куди? А то ты не знаешь, куди. Там же вон лед летит, смотри. Живетесь і проб'єте собі хід. Хорошо, цьоць. Девушка, я пройду так прямо. Здрасте. То це ви купили у тієї кози хату? Дивіться, оно, у вас оно, під ногами оно, земля горить оно. Оно, оно, оно.
Це я до вас запалив. А чарувався. Мені, коли треба, я можу хату запалити. Отак гляну і запалю. Да. Розкажи своїй бабушці. А, ні, я правда. Я такий, що все можу. Може і можеш. Слиш? А як тебе звати? Мене звати Розірвать, а фамілія Лопнуть. Слиш? А може ти мене в гості пригласиш? Багато ти хочеш. Ні, я серйозно. Може, і приглашу, коли ти мені двері вставиш. Ха! Двері? Я ж не майстер вставляти двері. То йди своєю дорогою. А двері в тебе є? Принесеш. Слиш, ну що тніхати, давай лучше просто, по-хорошому, а? За дурничку шукай дурних. І не мішай мені віддихати. Двері. Ти до тої зазульки клинці тешиш? До якої зазульки? А до тої з лисів'ячого гнізда. Ти що? А тобі що? Мені нічого. Да пошли ви всі.
Оце картоплю смажила. Вся чисто згоріла. Зараз сіє така й картопля. Загазувала чисто у сухати. Нас все. Діти плакали. Ми плакали. Дихати не вмієте. Мої. Це не мої дитини. Сарафанчики пошиєш. Не знаю. Вона вже пошила. А тобі то пошила. А моїм би. Батон сухо. А ти що ти вмієш? А чого ви нічого ревуть? Чого ти могу не або ревуть? Ой. А дай ти. Ой, я не знаю, я не думаю. У Києві північ. Хто там? Это я. Чого тобі? Я ж тобі сказала своє условие. А я за уговором і дійствую. Притарабаним тобі двері. А в день не міг принести? В день не інтересно. Украв? Ні, позичив. На вічне віддавання. Слиш, пусти мене до себе. Ну, як аванс. Ні, зробиш, що треба, тоді, пожалуйста. Знаю я вас. Зробиш, що треба. Така ти невмолима, а? Да. Така невмолима. Приходь завтра вранці, щоб перед моєю роботою був. Бо я рано на роботу виходжу. Вранці.
Возвратился в корабль. С гордостью и волнением мы, члены президиума ЦК КПСС, наблюдали, как наши родные советские люди совершали этот беспримерный подвиг. Весь советский народ... Я наняла цього лобура, тьоть. То пригляньте за ним, бо потягне ще що. Угу. Добре, добре. А де ти взяла оті двері? Там на столі кастрюля з борщем і хліб у кульку. Угу. Захочеш, поїси. А вторе? За вторим додому побіжиш. Ой. Ох, Шурка. Оце тебе та Юлька найняла, чи що? Найняла. І скільки в неї за цю роботу хапнеш? Ой, тьоць, вам що, треба двері вставити? Ні, вони в мене справні. У мене двері, слава Богу, є. Та все одно ж дожену! Все одно дожену! У-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Дай дьорнуть. Що, ганяєш? Ганяю. Ну, я побіг. Ну, піймаю! Ну, піймаю! То що вам з того за інтерес, цьоць? А так. Хай буде так. Ну, вже близько. Ну, вже пластиш. Мама! Ай, піймаю! Ой, ще ж доганяю! А двері ці де взялися? Де вони взялися? Мені до лямпочки. Мене попросили їх вставити. А що, де і як? Це вам краще знати. А де вони взялися, цьоць? Отець їх матері знає, де вони взялися. Ви все сказали, цьоць? Ідіть і не мішайте мені роботать. І ту компанію заберіть. А може Юлька доручила нам, щоб ми за тобою наглядали? То ви що, думаєте, що я злодій? А то ні. Видно птицю по польоту. Ой. Я не кажу, що ти злодій, але двері ці десь узялися. Слышите, тёть? Може б я у вас баночку сам же не купив? А то Юлька мені борщу оставила. Без второго. А на борщі далеко не поїдеш. Тра гарючого. Та як, тьоць? А я ще її жену. Ту заразу. Тьоць, ви що, мені не довіряєте? А ти звідки знаєш, що в мене є те діло? Так про це ж ціла вулиця знає. А коли знав, то чого раніше не приходив? Обсипку робив. Брав самі знаєте в кого. А язика не розпускатимеш, коли продам тобі ту заразу? Продасте? Язика мого зав'яжете. Thank you.
Залиште мене з ним. Я хочу його сердешного пожаліти. Бо він дурний і недоглянутий. Дурний. Ставив тобі двері. Як з расчотом? А замка? Чи я буду жити без замка? Ти що, п'яний? А в нас не було договору про замок. І про те, що я буду приходити не п'яний, теж. Забирайся. Ставиш мені замка? І не будеш п'яний, то прийдеш. Так замка треба за щось купити? А в мене... Ма! Ну, хорошо. Замка я куплю. І щоб не був мені п'яний. Терпіть не можу п'яних. Пайняв? Пайняв. Пайняв, пайняв. Пайняв. І щоб мені не лапався, пайняв? Я тебе роботать наняла, а не лапаться. Не терпить мій Джек. Мій Джек не терпить п'яних, правда? Тьомки, тьомгій розумничок. Він і мішку мого кусає, коли той п'яний прибрається. Ах, ти мій розумничок. Забув замка її уставити. Завтра прийду і вставлю. На губу привішу. О, ти тепер на людину схожий. А не на свиню. Це щоб ти не думала, що я непорядочний. Це ти його і на харчі взяла? А що ж? Раз я його найняла, то й погодувати чоловіка тра. То може ти щонебудь гарячішого для нього купиш? Обійдеться. Терпіть не можу п'яних. Да, я теж. І скільки він у тебе за ті двері здер? Всі гроші, тьоть. Це чого я питаю? У мене в самої двері, ти знаєш, які? То вже з ним самі й говоріть. Тепер усе дорого. Коли в нас з тобою розчот буде? Ну, не зараз же. Ввечері прийдеш. Тільки щоб ніхто не бачив. Спробуй, чи хорошо работає. Їсти будеш?
Чого ж? Коли даси сприснути? Бо замок буде заїдати, це вже точно. Я тобі сказала, п'яних не люблю. Прийдеш п'яний ввечері, не пущу. Пайняв? Пайняв. Коли ж мені та їжа до рота не полізе? То й не їж. Мені чи поїсити, чи ні. Руки є, де помить. З душевним волнением горячо и сердечно поздравляю вас от имени центрального... А я не знала, що ти такий мастер. То може, коли ти можеш такі двері діставати? І коли ти такий мастер та візьмеш недорого, то може мої замінив, бо вони зовсім розсипаються. Ви ж казали, що вам дверей не треба. Ну, було не тра, а зараз передумала. Трудно теперечка двері дістати. Але я спробую, цьоць. А ви б мені баночку авансом всідили б? Е? Ні, авансом я не даю. Знаєш, скільки я авансом віддала і по сьогодні. Нема в мене віри в вашого брата. То ви мали діло з непорядочними, цьоць, а я порядочний. Нехай вам Юлька скаже. Юль, скажи, я порядочний. Не давайте йому нічого, цьоць. Пху! Всі вони, як вип'ють, малахольні робляться. Прилітають з Марсу. Хіба з Марсу? А чоловіки їх не цікавлять. Це ми в газеті вичитали. Так ті... Інопланетяни, вони забирають дівчат, тільки непорочних. От. Доброго я тобі замка вставив, е? Thank you.
Це вже щось строїть будеш. А як же ж, тьоць, треба мені десь газову плитку і балона поставити. Не все ж я буду на вашій кухні. Ми ж так і договарювалися, бо платить мені вам за ту кухню. Нема з чого. А дошки тобі безплатно дали. Ну, да. На предприятті її виписали. Ти ці дошки з двору прибери. Тут діти бігають. Ой, і вообще. Роботи прийшла. Як бачиш. Хорош, я тобі двері вставив. Двері як двері. А що це за дошки під вікном? Сінці хочу пристроїти. Слиш, ми сьогодні в гості пригласиш, а? Чого ж, коли мені сінці зробиш? А знаєш, скільки треба заплатити, щоб сінці построїти? Я тебе не нуджу. Спитав, я тобі відповіла. Ага. Щоб сінці построїти, треба майстром будь. Ну, да. Двері ж ти поставив. Двері – це просто. А сінці я не поставлю. Як знаєш, я з Колою Рибалкою поговорю. Він сінці вміє ставити. Ну, да-да-да, поговори. Коля вміє. Той поставить. Пока. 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 Замок врізать. Коля, дах починить. Коля. Весь час Коля. Коля. Привіт. Місячна зозулька. Щось я тебе раніше не помічав. Привіт. Ну так, може ти мене в гості присогласиш, а? Багато ти хочеш. Ні, я серйозно. Може, і соприглашу. Зроби мені з цих дощок
сінці. То й договоримось. Кажу, що ти вмієш. Заплатиш мені, чи так? Сам знаєш. О. А бляха в тебе є, щоб покрити? В тебе нема? Матеріал твій. Толом покриєш. Я дістану. Треба нікого з ким переговорити. Не знаю, чи буду свободний. Переговори, переговори. Мені не горить. Це часом не про сіни Юлька з тобою договарувалась. А ви ці ось все знаєте. Про сіни. Та от не знаю, чи братися. Треще дома з жінкою переговорить. А що мало дає? Малувато. Та зараз часи такі, все дорого. Тепер джа. Чоловіки ледача. Ледач. Забув сказати. Оце був я сьогодні в Міші. Так там, у ластів'ячому гнізді, новенька об'явилась. І просить, щоб я їй поставив сінці. Звідки ж знаєш, що я вмію? Це я їй сказала. Ага. Так от я їй сказав, що поки що не знаю, бо дома треба порадитись. Та й взагалі щось мені не дуже охота в отпуск вкалувати. Лучше я на човнику з вудкою посижу. Скільки дасть? Дрібничку 500. А ти поторгуйся. Кажу, що більше нема. То кугутка, а кугути гроші мають. Я її гроші не лічив. І взагалі, якщо хочете знати, мама, так я теж кугут. Ти? Ти вже не кугут. Ти давно в городі живеш. А кугути це ті, що тільки з села повернулися. Моє мнєння, ти за ту роботу візьмись. Там воно таке почварне, таке шкарапутне. І такі в город лізуть. На що воно надіється? Від неї кугутство аж смердить. Замість байдики бити на тій річці, якусь копійку додому принесеш. І нехай тобі хоч харчі дає. Та що ж я? Дома свого не маю! Маєш? Чому не маєш? Та й вона, по-моєму, на роботу ходить. А хату вона на тебе покидатиме? Та я ж вам кажу, я з нею ще ні про що не договарувався. Ми з нею тільки отако от поговорили. Та й вообще, щось мені не дуже охота у відпуск укалувати. Нічого повкалиш, а то від неробства на човні скоро салом обростеш.
Ух! Ку-ку, мама! Сестричко, щось тебе давно на вулиці не видать. Боліла чи що? Набридла мені та вулиця. Шию тут дещо. Да, старіємо ми. Старіємо. Ти мій старіш, а я ні. І досі волам хвости крутиш. Ні-ні-ні-ні. Вже буду устраюватися.
до Юльки стежку топчеш. Ну, що ти таке кажеш, Люд? Вона ж наняла мене двері вставляти. Два дні вставляв їй, і все. А що ж це там гупає цілий день? А, то Коля рибалка. Сінці її будує. Теж наняла. А, мені воно що? Кугути вони гроші мають. І ти. Ну, виздоравлюй. Я пішов. Ідіть ви, мамо. Що? Наставляєш носа і жінці, і тещі? Чого ще бажати? А жінка в тебе не коготячим духом, а духами пахне. Те, що випити дала. А ти... Один вечір двох. Що? Зробила собі косметичну маску на ніч. Ти той. Думаю, чим сінці покривати. Бо я вже буду кончати те діло. А ти мені
Не дістанеш? А от про це у нас договору не було. І взагалі ти мені вже й так дуже дорого обходишся. Ви мені чарку вцідили, га? Хай тобі Юлька цідить. Це ж вона тебе найняла. Юлька не вцідить. Юлька проти цього. А скільки у вас чарка стоїть? Ну, як для тебе, руб. Дорого. А скільки у вас в чарку влазить? Та тепер все дорого. А в чарку в мене влазить 100 грам. А, ну що ж, несіть. Щось я ніяк не візьмуся сьогодні до роботи. От я тебе й надибав. Так і наняла Колю рибалку. Бо ти не схотів. Але мені це дорого. Може, тобі щось дешевше тра? А чого ж тра? Два рулони толі. На ті погані сінці два рулони толі? Та туди й одного досить. То досить і одного. Можна буде прийти? Якщо не будеш п'яний, договоримося. Аванс, Юль? Аванс ти вже взяв. Ні, зачекай. Це коли я дістану тобі рулон толі, то ти тоді з обома? А це вже не твоє діло. Я тебе не силую. Хочеш, приходь. А не хочеш, я за тобою плакати не буду. Що це я в неї? Влюбився чи що? Привіт, Коль. Привіт. Укалуєш? Як бачиш. А вона тобі наложним платіжом платить. Ти... Ти все знаєш? Брось, Коль. Я ж її оті двері став, звісно, знаю. Гаряча вона баба, е? Що там у тебе з нею було, мене не інтересує. Поняв? Поняв, Коль, наложним платежом. А якщо поняв? То запомни. Мене чесно найняли, і я чесно відробляю. Дійшло? Дійшло, Коль. Я що до тебе прийшов? Підходить до мене твоя теща. Ну, розпитувати почала. Чи не помічав я чого? І ти їй про свої двері розказав. Я ж не дурний, Коль. Мені вона платила наложним платежом. А тобі, може, інакше? Ха. Просто інтересно було знати. Я чого до тебе прийшов? Чи нема в тебе рулона толі? Тракою що покрить? А я б тоді язик на замок закрив. Коль! Ти з мене, ідіота, не роби. Бо я тобі язика так прищемлю, що пісок з тебе посиплеться. А ти мене знаєш. Да я тебе понімаю, Коль. Дорого вона тобі стоїть.
І мені теж дорого стоїла. А коли теща твоя почне розпитувати? Що їй сказати? А що хочеш? Я все поняв, Коль! І ти мене теж! Дай лапу! Щось ти сьогодні рано роботу покинув? Не робиться. Може, на річку скакнуть щось. Мені сьогодні риба снилась. Яка? Жива чи мертва? Що, мертва? Та ні, жива. О, це поганий сон. Ні, гірше, звісно, коли мертва, але жива також поганий сон. Може, ти б на річку не ходив? Тю. Це що? Може, й ти мене збираєшся до себе в гості запригласити? Ой-ой-ой, розмічтався! Отак от і зразу.
Стели. Спати хочу. Щоб завтра не шлякся, а на роботу пішов. Поняв. Обязательно. Ох, як це ви правильно кажете. Накривати сінці. Перевірю, як ти підеш, перевірю. Та можу я хоч тільки з кінцем віддихнути? Ганьба на нашу голову з таким робітником. А вона візьме та й не заплатить. І все, що ти там понастроював, піде тюльці під хвіст. Собаці під хвіст. Фу, як ти некрасиво виражаєшся. Ну то й що? Ой. Так, і ти мені завтра на ту роботу, чи ні? Ти якийсь приторможений сьогодні. А про що ми тобі говорили? По-моєму, ви не говорили. Ви кричали. Слышь, это я, Шурка. Толь тобі притарабанив. Що, не чекалася так быстро? Чого ж? Ми ж договорювалися. Які ми всі дурні. Пойняв? Шаланды полный экипари в Одессу Шурка привозил, и все бендюжники вставали, когда... Thank you.
Людка, Людка. Спи, дитятко, спи. Склони ту на рученьки малі, бачиш, я тебе лелію. Спи, дитятко, спи, маленьке, спи, серденько, спи. Спи, серденько, спи, очка зажмури, найпри тобі спочиваю, ту на землі і там в раю. Спи, дитятко, спи, маленьке, спи, серденько, спи. Може, ти і мене у гості приглашиш? Ха-ха!